Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже просту та ситну страву під назвою «Лінива лазаня». Для неї вам знадобляться продукти, які ви можете купити в найближчому супермаркеті. Це дуже-дуже простий рецепт. Найбільше часу у вас займе відварювання курячого філе, тому зробіть це заздалегідь. Ну а далі все буде дуже швидко і дуже просто. Розгортаємо лаваш, скручуємо його в трубочку та нарізаємо ось такими тонесенькими полосочками, смужечками. Далі все перекладаємо у глибоку миску. Розбиваємо в окремій мисці яйця. Додаємо дрібку солі, а також спеції. У мене це сванська сіль, тобто духмяна сіль зі спеціями. А ви робіть все до смаку. Додаю сметану, майонез, десь приблизно по 2 столові ложки. Все ретельно перемішую. І на цьому етапі мені чогось захотілося додати трошки розпушувача для тіста. У мене ось такий саморобний, готуємо його вдома. Якщо хочете, можете подивитися рецепт. Натисніть на стоп і перепишіть собі. Далі я хочу додати трошечки, у мене було соєвого соусу, але ви можете цього не робити. Це на ваш смак. Перекладаю ось це тісто, ось цю яєчну суміш у лавашики, ретельно перемішую і залишаю трошки настоятися. На цьому етапі ви можете вже вмикати духовку на 180 градусів. А потім переходимо до курячого філе. Ріжемо його маленьким кубіком. Натираємо на терці сир сулугуні. І, власне, це всі приготування. Змащую вершковим маслом свою формочку для випікання. І перекладаю туди лаваш. Зверху накладаю куряче філе. І додаю трошечки соусу теріякі. Власне, це імпровізація, це я додаю те, що у мене є в холодильнику. Просто експериментую. Соус теріякі – це такий солоденький соус. А в принципі, він додав таку пікантну нотку в цю страву. Далі все це притрушую сиром сулугуні і відправляю в духовку на 15 хвилин, 15-20 хвилин. Там всі інгредієнти вже готові, просто треба, щоб яйце схватилося. Дістаю з духовочки свою страву, насолоджуюся приємним ароматом. Це дуже-дуже поживна та ситна страва. Ви можете її приготувати, коли у вас гості на порозі, і нагодувати ваших гостей. Це дуже смачно. Ось так у нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Якщо це так, будь ласка, ставте лайки, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!